тиждень після Великодня називається світлим і розпочинається з найулюбленішого для молоді поливаного понеділка. В Україні з давніх часів воду цього дня називали цілющою. Мовляв, якщо дівчина або хлопця неї облити, вони будуть здоровими і щасливими. Звідки насправді походить це свято та як ставиться до нього церква? Розповімо в сюжеті. Перший день після Великодня символізує духовне весняне очищення. Він розпочинає світлий тиждень. Раніше цього дня обливали переважно незаміжніх дівчат. Це робили їхні кавалери на знак своєї симпатії. Звичай поливання водою сягає ще до боязичництва. Подібні дії вважаються очисними, так само, як і на Водохреща чи Івана Купала. Деякі язичницькі свята вони були не були ліквідовані з приходом християнства, а були наповнені новим сенсом. Найактивніше святкують обливаний понеділок у Львові, адже буває, що в цей день молодь підстерігає всіх і кожного з цілими відрами крижаної води. А от в Ужгороді поливальні розваги можуть затягнутися на 3 дні. Загалом обливаний понеділок святкують далеко не в усіх регіонах України. На Галичині він є, на сході, на півдні такої традиції немає. Таке свято є в сусідніх там до Галичини, Польщі, Словаччини. Тобто, це така місцева локальна традиція. Утім, святкування Великоднього понеділка з часом набуло надто розважального характеру. Священики закликають, у цей день потрібно обливати людей духовно. Замість того, щоб обливати водою, краще вчинити, підійти до жіночки, наприклад, яка не має можливості купити їжу, і їй купити. Пенсіонери, люди малозабезпечені. Тобто допомогти, і це добро, яке буде виливатися від вас, буде кращим обливаним понеділком. Тож як минув цьогорічний обливаний понеділок, дізнаєтесь із наших наступних випусків. Юлія Оланець, Михайло Дзірба, новини «Правда тут».